Друзі, вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин та міжнародної аналітики. Ситуація навколо війни Сполучених Штатів з Іраном, вона залишається досить складною та напряму впливає на нас з вами. Але головне питання залишається без змін. Хто ж насправді виграє цю війну? Попри військову перевагу Сполучених Штатів та Ізраїлю, все більше аналітиків говорять, що стратегічно Іран він може виходити переможцем у цій війні. Про це я вже частково говорив у моїх попередніх відео на цю тему. І сьогодні розберемо, чому так відбувається, у чому головна помилка Дональда Трампа і як це напряму впливає на Україну. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки для просування якісного україномовного контенту в мережі. І так, почнемо з поняття хибного реалізму Трампа. Трамп і його команда називають свою політику гнучким реалізмом. Але на практиці це зовсім не реалізм. Це політика сили без стратегії. Чому? А тому, що класичний реалізм – це, по-перше, чіткі національні інтереси, по-друге, це обмежене застосування сили, і по-третє, розуміння наслідків застосування цієї сили. Що ж робить Трамп? Він починає війну без чіткої теорії перемоги, робить ставку на зміну режиму в Ірані, що взагалі не характерно для зовнішньополітичного реалізму, і зовсім не прораховує фактор ескалації. І це ключова його помилка. Бо схильність до сили, вона не є сама по собі реалізмом. Гнучкий реалізм – це коли сила є головною валютою міжнародної політики, жорсткою концентрацією на захисті національних інтересів. Тому насправді реалізм, якщо його правильно розуміти, він демонструє глибокі ризики хаотичного підходу адміністрації Трампа до зовнішньої політики. У стратегії національної безпеки Сполучених Штатів від 2025 року мова йде про залізні закони глобальної сили. А у стратегії оборони Сполучених Штатів від 2026 року вже проголошено перехід від утопічного ідеалізму до жорсткого реалізму. Але всі ці заяви, вони без фактичного визначення чіткої стратегії та національного інтересу, вони по суті не роблять сучасну американську політику реалістичною, залишаючи її лише на папері, з тими фразами, які я вам щойно сказав. Більше того, війною з Іраном Трамп він фактично втратив право називати свою політику прагматичною і тверезою, відкривши простір для інших політичних лідерів, які можуть претендувати на цю роль. І проміжні вибори до Конгресу вони покажуть результати імплементації такого реалізму Трампа. Іран, він сам по собі грає вдовго. Він готувався до цієї війни майже 40 років, ще з часів війни з Іраком у 80-88 роках. І стратегія Ірану тут досить проста. Він не хоче перемогти, він хоче виснажити ворога в першу чергу. І це буде його перемога. Що ж робить Іран? Він б'є по економіці світовій через Ормузьку протоку, піднімає ціни на нафту і створює проблеми союзникам Сполучених Штатів. І головне, розколює коаліцію Заходу. А тепер спробуємо відповісти, чому стратегія Сполучених Штатів в цьому випадку не працює. США та Ізраїль вони виграють бої, але не досягають стратегічних цілей. Ставка на ліквідацію лідерів, включно з Алі Хаменеї, вона не дала результату. Чому? Іран він децентралізував управління. Нові командири вони стали ще більш агресивними, ніж були їх попередники. Система виживає навіть після масованих ракетних ударів. У підсумку війна лише затягується, а ціна для Сполучених Штатів цієї війни весь час зростає. Іран він безумовно збереже свою ракетну програму. Не буде передавати свій збагачений уран нікому і збереже також і ядерну програму. Хоча й значно в урізаному вигляді. Але за допомогою Росії та Китаю він зможе їх досить швидко відновити. І через декілька років Сполучені Штати та Ізраїль будуть змушені знову повторювати свою військову кампанію. Тепер декілька слів про мирні перемови. Мирні переговори у Пакистані – це мертвонароджена ідея. Чому? Тому що в Сполучених Штатах зараз якраз показується політична слабкість. Війна є непопулярною серед пересічних американців. І вона загрожує політичному майбутньому Трампа у контексті виборів до Конгресу, про які я вже згадував. Що стосується самих переговорників від Сполучених Штатів по Ірану, то вони є мега неефективними. Це ті ж самі персонажі, що задіяні на українському треку.
Я про це і про цих переговорників уже також говорив не раз у моїх попередніх відео. За наявними оцінками, Іран він здатен вести бойові дії на суходолі ще мінімум півроку. Щоб перемогти Іран, потрібна буде нова буря в пустелі, яка зараз неможлива. Чому? Це тому, що Трамп він просто розсварився з усіма своїми союзниками по НАТО. А самому здійснити таку бурю він навряд чи зможе. Країни Перської затоки вони починають сумніватися у Сполучених Штатах. Що ж вони бачать? А бачать вони наступне. Ізраїль захищений, а вони ні. І це б'є по довірі. Але для Ірану це стратегічна перемога без прямого бою. Тепер про найважливіше для нас. Це помилки Трампа щодо України, які стали більш явними через фактично ті ж самі помилки по відношенню до Ірану. І ці помилки, вони є системними. Той самий псевдореалізм, він застосовується і до війни проти України. Ігнорується мотивація противника. Росія, як і Іран, не здається під тиском. Зберігається віра у швидкі угоди. Але війни такого типу не закінчуються угодами за 24 години. Значно недооцінюються союзники, що підриває довіру до Сполучених Штатів. І переоцінюється сила власного тиску. Хоча в реальності це веде, насправді, до затягування війни. І головне, немає розуміння того, що стратегія виснаження працює проти Сполучених Штатів і в Україні також. Що ж далі? Є 3 сценарії, якщо говорити про Іран. Це наземна операція Сполучених Штатів. Як результат, втрати особового складу, падіння політичного рейтингу. Другий варіант – погана угода. Це також репутаційна поразка. Третій варіант – затяжна війна, що призводить до економічних проблем, плюс поразка на виборах. У всіх варіантах, як ми бачимо, позиції Трампа слабші. Який же шанс за таких розкладів має Україна? І тут для нас відкривається таке собі вікно можливостей, якщо можна так його назвати. Якщо Сполучені Штати втрачають контроль і змінюється політичний баланс, то Україна отримує шанс на посилення підтримки. Тому зараз критичний момент для всіх сторін настав. Що ж маємо у сухому залишку? Так би мовити. США можуть вигравати бої, що вони часто і роблять. Але Іран, він виграє стратегію. І головний урок тут у тому, що сила без стратегії – це нереалізм. Це шлях до поразки. Як думаєте, чим закінчиться ця війна? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, попереду ще більше цікавої аналітики. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.